Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі Є кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд топ-17 кращі серіали 2024 року з рейтингом 7 та вище, які вже вийшли в хорошій якості. Це перша частина антології кращих серіалів 2024 року, що отримали гарний рейтинг від всесвітньо відомого сервісу. Багато глядачів просять нас робити саме такі добірки, щоб вони не витрачали час на пошук достойних проєктів. Впевнені, що жінки обов'язково напишуть нам у коментарях, що їх зацікавило і найбільше сподобалось. Натомість чоловіки дуже скупі на оцінки та більш критично налаштовані стосовно нових серіалів. І частенько своїми коментарями дуже схожі на роздратованого Теда. Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку, то обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво. Погнали! Pay attention. If you want to solve a crime, you must first learn to see through the illusion. Details matter. «Смерть та інші подробиці» – 10-серійний американський детективний серіал. У головних ролях Менді Патінкін та Вайолет Бін. Шоуранери проекту Хайді Коул МакАдамс та Майк Уайс – великі шанувальники Агати Крісті, тому вони спробували створити сучасний серіал із атмосферою класичних детективних романів. За його сюжетом, на борту чудового круїзного лайнера прямо у відкритому океані відбувається таємниче вбивство. Перші підозри відразу падають на кохану загиблого, нервову білявку на ім'я Імоджен Скотт. Щоб довести свою невинуватість, Імоджен змушена звернутися за допомогою до геніального детектива Руфуса Котсворта. Цей проникливий, завжди з голочки одягнений детектив добре розуміє, що Імоджен не так проста, як усі вважають. Втім, під підозрою Руфуса виявляється не тільки ця дівчина з купою секретів, але й абсолютно всі – від гламурних розпечених пасажирів до вишколеного персоналу. People see things up there, and when they get back, they go crazy. Серіал «Сузір'я» – психологічний трилер із Нумі Рапаз у головній ролі. Акторка добре відома вам за виконанням ролі доктора Елізабет Шоу у фільмі Рідлі Скотта «Прометей», що є приквелом до франшизи «Чужі». Також вона чудово зіграла 7 різних жінок у фантастичному трилері «Сім сестер». За сюжетом серіалу «Сузір'я» астронавтка Джо пережила в космосі катастрофу, але зуміла врятуватися. Після вдалого повернення на Землю все б здавалося позаду, але дома вона дійшла висновку, що значна частина її життя просто зникла. Багато подій з її минулого здаються зовсім не такими, якими вона їх пам'ятала, та головне, вона не впізнає дочку і навіть саму себе. Джо намагається зрозуміти, що сталося, і вловити зв'язок між втратою цілого шматка життя та космічними подорожами. А головне, вона намагається повернути все, що втратила. Давай говори. Я вбив її. Кримінальне минуле – 8-серійний трилер від відомого телевізійного режисера Джима Лоуча. Він приймав участь у зйомках 23 серіалів, серед яких такі проекти, як «Вікторія», «Молодий Морс» та «Готель Вавилон». Одну із головних ролей у новому проекті зіграв Пітер Капальді, зірка серіалу «Доктор Хто». За сюжетом місто Лондон наші дні. Один терміновий анонімний дзвінок до служби порятунку жертви домашнього насильства призводить до конфлікту двох блискучих детективів. Молодої жінки, яка робить перші кроки в поліції, та досвідченого чоловіка з великим послужним списком, особистим кабінетом та гарними зв'язками серед поліцейського начальства. Вимушені взятися за стару справу про вбивство, за яке за неперевірену інформацію засуджено на 24 роки невинну людину, герої намагаються подолати застарілі стереотипи та расові забобони і довести один одному власну правоту. У цьому протистоянні молодість та небайдужість борються з досвідом та небажанням ворушити старі таємниці. I'm going to ask you some questions. Easy questions. Sound good? Off we go. «Месьє Спейд» – 6-серійний детективний трилер від режисера Скотта Френка. Головного героя Сема Спейда, легендарного американського детектива з епохи нуару, грає відомий актор Клайв Оуен. Спейд – один із найвідоміших детективів класичного нуару, придуманий видатним сценаристом Дешелем Хемметом.
Він з'явився лише в одному романі та кількох оповіданнях, але цей роман називався «Мальтійський сокіл», і його популярність, а особливо його бездоганна екранізація з Хамфрі Богартом, забезпечили Спейду вічне життя і великий вплив на детективний жанр. За сюжетом серіалу, у 1955 році американський приватний детектив Сем Спейд опиняється у невеличкому містечку Бозуль на півдні Франції. Знайома авантюристка Бріджит О'Шонесі, яка загинула у залізничній катастрофі в Стамбулі, заплатила йому чималі гроші, щоб він відвіз її 7-річну доньку Терезу до її батька Філіпа Сент-Андре. На жаль, Філіп, у якого досить сумнівна репутація, невідомо де, і Спейду доводиться віддати Терезу до чернечого притулку. Так же вийшло, що в Бозулі він зустрічає чудову жінку і залишається жити у Франції, продовжуючи заробляти приватним розшуком і вирішенням делікатних справ. Та не все так просто, і історія, яка починалася як звичайна справа про всиновлення, перетворюється на таємничий сюжет про жахливе жорстоке вбивство 6 чорниць. Якщо у світу і є який шанс, йому потрібен Ганг. Так, він точно врятує світ. Серіал «Аватар. Останній захисник» – багатосерійна адаптація одноіменного мультфільму 2005 року. Головну роль виконує молодий 14-літній актор Гордон Корм'є, який тим часом зіграв уже у 10 проєктах. Серед акторського складу там Лін Томіта, Даніель Ді Кім, Пол Лі та інші. За сюжетом серіалу «Аватар. Останній захисник» дії розгортаються у світі, де особливі воїни можуть керувати стихіями – водою, вогнем, землею чи повітрям. І де багато років триває війна. Юний Аанг – аватар. Тобто людина, яка може керувати всіма 4 стихіями, і саме йому судилося врятувати та відновити світ. Разом зі своїми друзями Сокою та Катарою він навчається користуватися своїми здібностями і протистоїть Зуку, вигнаному принцу народу вогню, який вважає, що зможе повернути собі добре ім'я, якщо полонить або навіть знищить юного Аанга. Останньому захисникові доведеться переконати самовпевненого мага вогню, що це буде зробити не так просто. Серіал «Ласторія» – військова драма спільного виробництва Італії та Франції. Режисером серіалу стала Франческа Аркібуджі, а головні жіночі ролі виконали популярні європейські акторки Жасмін Трінка та Азія Ардженто. Проект заснований на бестселері італійської письменниці Ельзи Моранте. За сюжетом серіалу події розгортаються в Італії в 40-х роках ХХ століття. Головна героїня Іда Рамундо, єврейського походження, близько зіткнулася із жахами фашизму. Після зґвалтування німецьким солдатам вона дізналася, що чекає на дитину. Вирішив не позбавлятися невинного дитя, вона виховала сина з любов'ю, назвавши італійським ім'ям Джузеппе. Старший син Іди на ім'я Ніно вирішує піти на фронт разом із фашистами, залишивши матір наодинці з німецькими окупантами. Під час бомбардування Іда вимушена залишити свій рідний дім та шукати нового притулку. Після всіх випробувань війни Іда, старший син Ніно, що повернувся до неї, і молодший Джузеппе пробують розпочати життя заново в напівзруйнованому Римі. Я не хочу бути бандитом. А якщо я хочу робити те, що я хочу? Про таких на Тайвані кажуть американці. Серіал «Брати Сунь» – нова кримінальна екшн-комедія від сервісу Netflix. Головних героїв зіграли Сам Сон Лі, Джастін Чень та володарка Оскару популярна акторка Мішель Єо. За сюжетом серіалу Брюс Сунь живе зі своєю матір'ю в Лос-Анджелесі і нічого не пам'ятає про своє дитинство та те місце, де він народився. Але життя Брюса повністю змінюється, коли він знайомиться зі своїм старшим братом Чарльзом, який приїхав, щоб захистити сім'ю. Виявляється, що багато років тому мати втекла з Брюсом до США, щоб убезпечити його від кримінального світу Тайваню, в якому сім'я Сунь займає одне із перших місць. Батько Брюса – відомий кримінальний авторитет Тайбея, голова нефритових драконів, а його старший брат – професійний кілер на прізвисько Табурет. Тепер, коли батька сімейства важко поранили, решті родини загрожує смертельна небезпека, і юному герою все ж таки доведеться зіткнутися зі злочинним світом, від якого його так старанно оберігали. Я не курив, у мене не було сексу, в мене нема дівчини. Ми з тобою були найкращими друзями все життя. 11 січня на платформі Пікук вийшов комедійний проект «Тед». Це приквел фільму «Третій зайвий» з Марком Волбергом. Живого плюшового ведмедя, як і в оригінальній картині, озвучує Сет Макфарлейн, який одночасно є режисером серіалу. Компанію йому склали Макс Буркхолдер, Алана Юбак, Скотт Граймс та Джорджа Уікхем, які грають членів однієї родини. За сюжетом серіалу дії відбуваються у Бостоні у 1993-му. 8 років до цього 7-річний Джон Беннет загадав на падаючу зірку, і його улюблений ведмедик Тед ожив.
Він відразу став головною зіркою новин та найпопулярніших телешоу. У 1993-му Тед вже не такий популярний і живе звичним життям разом із 16-річним Беннетом, його батьками та двоюрідною сестрою Блеєр. Як будь-який підліток, Джон переживає пубертатний період, який приносить йому чимало клопоту і змушує задаватися складними та незручними питаннями. Плюшевий гуру Тед готовий на все, аби допомогти своєму дружбанові пізнати дорослий світ у всьому його розмаїтті. А от як він це зробить та наскільки це буде весело, вам краще побачити самим. Гарантуємо, поціновувачі альтернативної версії Паддінгтона будуть задоволені. Ось тільки неповнолітніх діточок краще забрати від екранів, тому що, як нам здалося, матюків у серіалі більше, ніж звичайних слів. Mela Bell, I've got a story. What kind of story? It's a crime story. «Хлоп'я поглинає всесвіт» – це австралійська кримінальна драма від сервісу Netflix. Серіал заснований на одноіменному романі-бестселері письменника Трентона Далтона, який написав сценарій разом з Джоном Колі. Головні ролі виконали Тревіс Фімейл, Фібі Тонкін, Саймон Бейкер та багато інших. У центрі серіалу 12-річний хлопчик Ілай, якого оточують дивовижні люди. Його відчим наркодилер, а мати наркоманка. Він намагається знайти підтримку у старшого брата, який дав обітницю мовчання, і колишнього ув'язненого, який став йому майже нянькою. Незважаючи на мінливість долі, історія дорослішання австралійського підлітка в 80-ті роки ХХ століття показує не тільки жорстокість та світ без надії, а й світлі чарівні сторони нашого життя. Одна жінка стоїть за усім цим. «Гризельда» – новий кримінальний серіал від творців «Нарко», заснований на реальній історії кокаїнової королеви Гризельди Бланко. Головну роль у проєкті Netflix виконала зірка американської сімейки Софія Вергара. Актриса, яка в основному грала в комедіях, була не самим очевидним претендентом для зйомок у кримінальній драмі, проте, за словами продюсера Еріка Ньюмена, вона змогла краще за інших зрозуміти Бланко. Грізельда Бланко була одним із наймогутніших кримінальних авторитетів у Флориді у 70-80-х роках минулого століття. Уродженка Колумбії, вона організувала контрабанду кокаїна з рідної країни у США та створила багатомільйонний наркобізнес у Майамі. Грізельда відрізнялася особливою жорстокістю, особисто вбивала конкурентів та замовила кілерам від 40 до 200 осіб. Вважається, що саме вона вигадала вбивство на ходу з коліс мотоцикла, до якого часто вдаються у ході нарковій. Грізельда розробила безліч контрабандних маршрутів та способів перевезення наркотиків, якими користуються й досі, а також вигадала та навіть продавала спеціальну жіночу білизну з потайними кишенями для перевезення заборонених речовин. Токіо. Те, що ми робимо день за днем, впливає на хлопців. Ми боремось з монстрами за те, що вони натворили. «Володарі повітря» – третій серіал у лінійці великобюджетних військових драм про Другу світову. Першими двома були «Культові брати зі зброї» 2001-го та «Тихий океан» 2010-го. Новий проект продюсерів Стівена Спілберга та Тома Хенса присвячений 8-й повітряній армії США. В акторському складі Остін Батлер, Баррі Кеоган, Калум Тернер та інші молоді зірки. Це військова драма про льотчиків-бомбардувальників із 100-ї бомбардувальної групи, які зробили неоціненний внесок у перемогу над фашизмом у Другій світовій війні. Розповідь ведеться від імені американських та англійських пілотів. Серіал «Володарі повітря» заснований на книзі Дональда Міллера і тематично пов'язаний з уже згаданими проектами «Брати зі зброї» та «Тихий океан». Спочатку права на зйомку нового серіалу належали HBO, але у жовтні 2019 року їх купила компанія Apple. Перші 3 епізоди зняв режисер справжнього детектива Керрі Фукунага. Бюджет серіалу – понад $250 мільйонів. Можна припустити, що один епізод коштує приблизно 27 мільйонів, а це вдвічі більше, ніж, наприклад, серія «Гри престолів». Imagine one selected day struck out of your life and think how different its course would have been. «Один день» – це нова комедійна мелодрама британського виробництва від сервісу Netflix. До створення цього чудового проекту доєдналася відома сценаристка Ніколь Тейлор, а в головних ролях Лео Вудал та Амбі Камот. Серіал «Один день» заснований на книзі Девіда Ніколса і є ремейком одноіменного фільму з Енн Хетуей та Джимом Стержесом. За сюжетом серіалу головні герої Емма Морлі та Декстер Мейх'ю вперше заговорили один з одним на випускному вечорі. Після ночі кохання вони розійшлися, але їхні долі виявилися пов'язані навічно.
Герої протягом кількох десятиліть зустрічаються в день свого знайомства та бояться зізнатися один одному в романтичних почуттях. За ці роки Ема та Дек зміняться, подорослішають, зазнають радості та горя, переживуть злети та падіння. Поміняються і їхні почуття один до одного, сформуючись у щось справжнє та важливе. Police are looking. They need someone like you. For what? Police don't use psychologists. They need a forensic profiler. We don't have profilers in this country. You'll be the first. «Спіймай міні-вбивцю» – британський кримінальний серіал, заснований на одноіменній автобіографічній книзі Мікі Пісторіус. Головні ролі виконали Шарлотта Хоуп, Стівен Джон Уорд, Грант Росс та багато інших. За сюжетом серіалу головна героїня Мікі Пісторіус раніше займалася журналістикою, але тепер переключилася на психологію і стала першим профайлером у Південно-Африканській Республіці. Щоб допомагати у пошуках злочинців, вона не просто складає їхні психологічні портрети, але й занурюється в темні куточки їх свідомості і душі, пропускаючи через себе всі їхні почуття та емоції. У 90-х роках ХХ століття у пар почали з'являтися маніяки та серійні вбивці, а разом з ними зросла велика кількість жахливих злочинів. Щоб покласти цьому кінець і засадити злочинців за грати, Міккі доведеться пережити найважчі трагедії у своєму житті. Справжній детектив – драматичний детективний серіал-антологія від каналу HBO, що розповідає про поліцейських із непростими долями, які розслідують гучні та заплутані справи. Кожного сезону розгортається нова історія з новими героями. Справжній детектив завжди був виключно чоловічою історією, але більше це не так. За 4-й сезон відповідає мексиканка Іса Лопес, яка не тільки сама написала сценарій, а й поставила всі 6 серій. У головних ролях оскароносна Джоді Фостер та молода акторка, екс-чемпіонка з боксу Келлі Рейс. Дія нового сезону відбувається у вигаданому шахтарському містечку Еніс на Алясці, починається з загадкового масового суїциду північних оленів та появою одноокого білого ведмедя. По першим кадрам сезон більш нагадує арктичний жах у дусі фільму «Щось» або скандинавські хорори. Настає довга полярна ніч, але спати найближчі темні місяці шефу місцевої поліції у виконанні Джоді Фостер явно не доведеться. З розташованої неподалік дослідницької станції Целал зникають усі вчені. 8 чоловіків із різних куточків світу. На підлозі поруч з попкорном валяється відрізаний людський язик, а на грифельній дошці написані слова «Ми всі мертві». Додайте до цієї атмосфери містичне видіння у деяких героїв та загадкові слова «Вона повернулася». Just gonna ask you a question, Grimes. Look in your eyes. Why are you here? Do you want to kill? Or do you want to die? «Ходячі мерці. Ті, хто вижили» є спін-оффом культової зомбі-драми «Ходячі мерці» та 7-м внеском у франшизу. За режисурою відповідають 3 постановники, а саме Берт, Берті та Грег Нікотеро. Берт і Берті приймали участь у зйомках багатьох чудових серіалів, серед яких, наприклад, «Велика» про імператрицю Катерину II, «Наш прапор означає смерть» про аристократа Стіва Беннета, що став піратом, «Уроки хімії» про шлях молодої жінки до своєї мрії та фантастичний трилер «Бункер» з Ребеккою Фергюсон у головній ролі. Щодо Грега Нікотеро, то він 12 років поспіль був режисером класичної франшизи «Ходячі мерці», тому більше за інших краще розуміє всі її переваги та недоліки. У центрі сюжету нового спін-оффу доля головного героя всієї франшизи Ріка Граймса після викрадення військами Громадянської Республіки, а також історія Мішон, яка продовжує пошуки коханого чоловіка. Мішон дізнається, що Граймс, який зник безвісті декілька років тому, все ж таки живий і взятий в полон бійцями Громадянської Республіки. Жінка озброюється катаною і вирушає на його пошуки, по дорозі знищуючи натовпи голодних зомбі. Натомість схоже, що Громадянська Республіка не придумала нічого кращого, як знайти собі нових ворогів, окрім зомбі, та встановити жорстку диктатуру, підкоривши своїй владі усіх, хто вижив після страшного апокаліпсису. War is coming. «Сьогун» – американський історичний серіал, що є екранізацією одноіменного роману Джеймса Клавела. Серед авторів сценарію Мет Ламберт, що працював над створенням «Венздей», та режисери, що поставили свого часу «Пацанів» та «Відьмака». Серед акторського складу Ганна Саваї, Хіроюка Санада, Космо Джарвіс, Таданобу Асану та багато інших. Події розгортаються в Японії на початку 17 століття. Англійський моряк Джон Блекторн потрапляє в країну випадково. Його корабль зазнає пошкоджень, а сам він потрапляє в полон. Невдовзі доля зіштовхує його з Йоші Торанагою у виконанні актора Хіроюкі Санада, могутнім японським лордом, який веде запеклу та кровопролитну боротьбу за владу.
Торонага робить Блекторна своїм радником і використовує його європейські знання та досвід проти своїх політичних суперників. Цей союз сильно змінює життя Джона, спрямовуючи його на шлях становлення першим іноземним самураєм. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.